клубі «Гном» відбувся захід, присвячений естрадній пісні. Творчості Анни Герман. Ідея такого заходу належить Димлич Наталі Михайлівні. На початку заходу ведучі концерту розповіли про священника Валентина, на честь якого було названо «День усіх закоханих». Вихованці школи-студії естрадного співу клубу «Гном» виконували пісні про кохання. Потім всі присутні дізналися багато цікавого про творчість Анни Герман, відомої співачки, пісні якої звучать по всьому світу. Гості свята почули багато чудових пісень з репертуару Анни Герман. У виконанні дітей, керівників гуртків та запрошених гостей. Атмосфера свята викликала позитивні емоції, гарний настрій, захоплення піснями. В житті кожної людини трапляються історії, коли хочеться любити і вірити, сподіватися і прощати. Пісня є поштовхом цих почуттів. Даніл і Настя – учасники сьогоднішнього дійства. Анна Герман – незабуваема просто певиця того времени. Хотілося б, щоб в наше время теж було побільше таких певиць, таких душевних і ніжних, як вона. Я вдячна організаторам, що організували сьогоднішнє свято. Це було надзвичайно душевно, і я бажаю, щоб у всіх в серці була тільки любов. Людмила Дмитрівна виконувала пісню Анни Герман. Я спела пісню Анни Герман «Один раз в год сады цветут». В моем репертуаре много ее песен. И «Эхо любви», и «Надежда», и «Нежность». Я обожаю эту
певицу, я люблю ее исполнительское мастерство. Она пела душой, она пела сердцем. И эти вибрации музыкальные ее голоса, они просто проникают в сердце и в душу каждого человека. По-моему, нет безразличных людей к ее исполнению. С вами були ведучі Софія та Люба. До побачення та до нових зустрічей!